злив своїх. Пілот 22-ї важкої бомбардувальної дивізії дальньої авіації, що базується на аеродромі Енгельс, передав українській розвідці документи про діяльність його військової частини 06-987. Окрім цього, до рук української сторони потрапили особисті фото командного складу, який скоює авіаудари по цивільній інфраструктурі України. Одне з них вже опублікував портал «Інформаційний спротив» на фото 30 осіб командного складу. У саратовському ресторані «Неаполь» люди у светрах «Привіт 90» святкують призначення полковника Іллі Корякіна начальником штабу. Імена майже всіх ідентифіковані. Важко повірити, що на фото аси авіації, які у хвалених матеріалах пропагандистів тримають у страху авіацію НАТО. Ось, наприклад, на фото під номером 1 поодаль тримається командир корабля Ту-95 Олексій Печкарьов. На цьому відео він вихваляється, як шугає своїми маневрами іноземні ВПС. Саме простое, то, що можна придумати, це підлітає к зоні обнаруження, грубо говоря, радіолокаційних станцій, да? Ми робимо розворот на 180 градусів, типу улітаємо назад, вот. А самі ныряємо на малі висоти і вже входимо в район на предельно малих висотах. І виходить, що остаємося якби незамеченими. Це тренувальний політ 2015 року. Вже через 9 років Печкарьов буде бомбити мирні українські міста крилатими ракетами. В цьому ж сюжеті пропагандисти казуються ось цим. На борт Ту-95 помещается 6 вот таких вот стратегических крылатых ракет. Они на предельно малых высотах, огибая рельеф местности, могут пролететь до 2500 километров и поразить цель с точностью до 100 метров. Мощность каждой такой ракеты примерно 200 килотонн. Как говорят, это около 10 бомб, сброшенных на Хиросиму. Печкарьов не лише бере участь у бойових діях, він вочевидь із задоволенням ділиться досвідом з підростаючим поколінням. Ось, наприклад, він на зустрічі з кадетами. Під номером 10 на цьому ж фото на галерці підполковник Павло Брудаков. Він же командир літака Ту-160. У Брудакова також є досвід злити іноземців. Ось, наприклад, так званий «Білий лебідь» під його керуванням патрулював над Венесуелою у грудні 2018 року. Тоді російські ЗМІ також хвалились, як їхня авіація тролила США, а пілоти записали відео. На фото під номером 2 поруч з командиром Ту-95 – помічник штурмана авіаційної ескадрильї Андрій Мартинов. Він часто зустрічається з молодим поколінням співгромадян. Ось, приміром, авіатор розповідає школярам про те, як росіяни, починаючи з СРСР, допомагають сирійцям. І ось вже при Путіні його колеги героїчно гинуть у сучасній Сирії. Цікаво, що Андрій Мартинов – доволі активний користувач мережі «Однокласники», його улюблена спільнота – кулінарія. Також штурмана цікавлять поробки, баня з бочки, скульптура з дроту. Один з постів Мартинова зачіпає душу. Він про те, як батько пожертвував серце сину. Публікація з'явилась через місяць після того, як російська авіація спрямувала ракету на ТРЦ у Кременчузі. І за рік до того, як вони ж вдарили по головній лікарні України «Охматдит».